1 січня стартує другий етап земельної реформи. Гектари зможуть купувати юридичні особи, зареєстровані в Україні. Не більше 10 тисяч гектарів земель сільгосппризначення в одні руки. Міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський зазначив, що повномасштабна війна в Україні спонукає пришвидшенню земельної реформи, а не її сповільненню. Детальніше про ринок землі і зміни, які чекають у цій сфері, вже з нового року. Поговоримо далі з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Денисе, я вас вітаю. Вітаю вас. Пане Денисе, ну, власне, як я вже сказав, з 1 січня запрацює земельний ринок для юридичних осіб. І про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський. Скажіть, будь ласка, все йде за планом, чи можуть бути якісь зміни? Все йде не за планом. Пояснюю чому. Тому що для малого і середнього бізнесу це болюча тематика. Враховуючи, що з 1 січня збільшуються ліміти купівлі землі до 10 тисяч гектарів. Нагадаю, що ми у війні. Нагадаю, що в нас значні території окуповані. Ті території, які деокуповані, аграрні поля заміновані, підприємства товаровиробників знищено. Багато хто з аграріїв на фронті. Хто не на фронті, економічно допомагає Збройним силам України. І якщо ми будемо входити по 10 тисяч гектарів землі в цей час розпродавати, тоді стоїть питання, за що ж тоді борються люди, за що ж вони працюють, чи є в них майбутнє. Тому сьогодні ми звернулися до президента України з певною петицією, яка набрала більше 25 тисяч голосів з проханням відтермінувати підняття лімітів. Наголошую, в цілому ми не проти земельної реформи. Ми за те, щоб реформа розвивалася, щоб земельні відносини в Україні працювали, але на період війни і на 2 роки після закінчення війни ці ліміти залишалися в межах 100 гектарів як для фізичних осіб, 100 гектарів для юридичних осіб. Це ключовий момент, на якому ми наполягаємо. І коли була проголосована ця петиція, ми буквально сьогодні отримали відповідь президента, за що дуже вдячні, тому що він каже, що треба це питання детальніше розглянути, і передав його на Кабінет міністрів України, до прем'єр-міністра України. Тому ми очікуємо, що найближчий час почнуться більш активніші перемовини, тому що часу не так багато залишається. Ми зі свого боку передали всім фракціям і депутатським групам в парламенті проект закону, який би відтерміновував підняття лімітів. Тому сподіваємося, якщо народні депутати України, уряд України на чолі з прем'єр-міністром вдасться знайти альтернативні механізми вирішення цієї ситуації у вигляді конкретного законопроекту, це, звичайно, пішло б на користь всім. А змінення оцих лімітів – це єдині зміни, чи є ще щось? Розкажіть, як детальніше, як буде працювати тепер ринок землі? Насправді нічого не змінюється. Єдине, що змінюється кількість гектарів землі, які можуть купити, це і найбільше побоюються товаровиробники. Наголошую, що 2 роки війни, і за 2 роки цієї війни ми фактично весь період часу продаємо свою продукцію в збиток. Тобто товаровиробники сьогодні працюють на кредитах, перекредитовуючи собі інші кредити, які не виплатили. І люди побоюються, що такі об'єми землі дуже зацікавлять не тільки великі агрохолдинги, які мають доступ до дешевих фінансових ресурсів, а й зацікавлять інші бізнеси, людей, які не мають відношення до землі. І таким чином люди, які вкладали багато років своєї праці, фінансів, в те, щоб розвивати аграрний сектор України, для того, щоб в Україні сформувалися середні, малі і більші виробники, це фактично буде зведено на нівець. Сьогодні нам наводять приклад, що в Україні інтенсивно не продається земля, тому що власники землі не поспішають її реалізувати. І це правда, і це приємно чути, тому що люди дорожать своєю землею. Тому з цього виходить висновок, якщо люди не поспішають її продавати, якщо в нас за весь період повномасштабного вторгнення не більше 3-4% реалізували своє право, то, власне, цілком нормально залишити об'єм майже 100 гектарів для того, щоб той, хто хоче продати, продав, той, хто хоче купити, купив. Не потрібно піднімати аж такий великий об'єм. Не потрібно в такий важкий критичний час для країни створювати преференції для одних і таким чином принижуючи фактично інших. Тому що сьогодні є звернення не тільки від Всеукраїнської аграрної ради, всі великі аграрні асоціації, які представляють десятки тисяч людей, підтримують таку ініціативу щодо зменшення лімітів. А які от основні ризики існують зараз через оці зміни? Основний ризик – це те, що люди побоюються, що ті договори оренди, які вони мають, вони будуть просто розірвані через пропозицію ціни –
яку не може запропонувати середній і малий бізнес. І таким чином люди просто будуть втрачати можливості працювати на землі. Це один момент. А другий момент, ми повинні розуміти, що в сільській місцевості, в об'єднаних територіальних громадах, саме середній малий бізнес є тим бізнесом, який створює робочі місця, тому що вони залучають людей до праці, вони живуть на цій місцевості, вони розуміють соціальну відповідальність за той регіон, де вони перебувають. І тому, коли ми говоримо про те, що там раз чи два рази на рік зможуть заїхати техніка, обрати, зібрати, посіяти, а люди не будуть дотичні, це ще дуже великий удар по економіці того регіону, де будуть знаходитися ці люди. Тому насправді таких факторів, які б сьогодні говорили, що не варто піднімати такі ліміти, більше ніж достатньо. Що нам заважає в період війни дійсно призупинити ці ліміти, враховуючи, що кожен день іде боротьба, кожного дня наші військові по метру, по кілометру виборюють нашу незалежність, звільняють тимчасово окуповані території, а ми собі дозволяємо продавати по 10 тисяч гектарів землі. От ви кажете, що дуже багато маленьких підприємств, які от працюють на землі. Все-таки для України яка модель більше підходить? Це великі агрохолдинги чи от малі фермерські господарства? А можна я вам задам питання, що краще, коли в нас буде 10-20 тисяч підприємств середнього і малого, чи 100, але дуже великих? Ну, Я думаю, що ми рухаємося з вами в Європейський Союз. Ми прийняли для себе політичне рішення, що ми маємо бути частиною Європи. І якщо ми подивимося, наприклад, Європи, там немає такого розподілу по 10 тисяч купівлі в одні руки. Тому, власне, оцей малий середній бізнес має право сьогодні жити в Україні. Вони борються за це. Але ж ніхто не скасовує право великого бізнесу. За роки незалежності у нас сформувалися всі форми господарювання від малого, середнього і до великого. Всі мають право. Але давайте на період війни зробимо невеличку паузу для того, щоб після війни, піднявшись економічно, товаровиробники могли заходити в рівні конкурентні умови з іншими великими юридичними особами. Більше того, від цього виграють прості громадяни. Тому що коли зараз ми будемо реалізувати такі великі частки масивів без конкуренції, ви самі уявіть, люди просто не будуть отримувати навіть, скажімо так, риночної ціни за свою землю. А коли буде відбуватись конкуренція між людьми, які хочуть придбати, тоді люди зможуть дійсно краще продати свій пай. Але я б закликав би людей не поспішати з реалізацією свого права, тому що це цінність, яку ми можемо передати в спадок. Це наш головний виробничий ресурс. Що ви сьогодні продасте? Гектар землі купите внукові чи синові телефон, а так ви будете мати постійний засіб виробництва, який можна самому працювати і здавати в оренду, і отримувати за це значно більші кошти. І от не можу вас не спитати, як ця ситуація взагалі вплине на ціноутворення гектару землі? Сьогодні у нас ціни фактично виросли тільки в трьох областях: Івано-Франківська, Тернопільська, Львівська, тому що там багато хто реалокувався із прифронтових територій, і відповідно їм потрібно було шукати земельні наділи, на яких працювати. В цілому, якщо дивитися, то в гривні ціни, скажімо так, залишилися, скажімо так, незмінними. Тому що в середньому там вони коштують від 39 до 46 до 48 тисяч гривень за гектар. Але далі це вже стартує від нормативної грошової оцінки. Тому в цілому протягом двох років війни ми не відчули такого сплеску цінового росту на землю. Ну, звичайно, що тут фактор обумовлений війною. Якби не було війни, можливо б ситуація розглядалась по-іншому. Тому, власне, і зараз ми наголошуємо, що поки війна, то навіщо нам так поспішати розпродавати свою країну? Пане Денисе, я вам дуже вдячний за цю змістовну і цікаву розмову. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Вам так. Я нагадаю, це був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.